Хто не знає, давайте ще раз познайомимося. Тут бачу, нові люди зайшли. Ми до вас приїхали з чудового і прекрасного міста Вінниця. Це країна Україна. Хто може знав, чув про таку, да, країну? Україна. Ми дуже любимо свою Україну. Я думаю, так само, як ви любите свою країну. Але нам подобаються також інші міста, інші країни. Нам дуже цікаво подивитися, як живуть люди. Нам в Вінниця кажучи з Анною. Вінниця. Да, то ми також вас, да, якщо будете заїжджати, то приїжджайте також у Вінницю. У нас теж гарно, є гарні місця, гарні люди також. Да. Але може тут хтось з Вінниці є? Ні? З Києва? З Києва, з Житомира, з Дніпра, з Львову. Далі. Тернопіль. Тернопіль, да, Тернопіль. Теж дуже гарне місто, Тернопіль. Але да, треба ж подивитися теж, як люди живуть і як тут все відбувається взагалі. Дуже цікаво нам. Наступну пісню, яку ми зіграємо, зараз ми виберемо. Ну, наприклад, ця пісня буде мати назву «Відриватись від землі». Ця пісня.